Дуже дякую, що ви відгукнулись на наше запрошення. Музикальний керівник Олександра Корпусова виконала вам мелодію, яка є візитівкою болгарських гайдарів. І зараз вона заграє вам, пролунає пісня «Ясен місяць, веч із грява». З'явилася вона на початку минулого століття як гімн болгарських патріотів, які через трагічні події виборювали свою незалежність. Автор музики, на жаль, невідомий. Після її першої появи на радіо майже 70 років тому пісня не перестає звучати до сьогодення. Її виконують у різних інтерпретаціях, і наразі вона звучить сучасно і хвилююче. Саш. Запросити до слов привітання Володю Стафідова. Він приїхав до нас із Дніпра. Але ж я буду розмовляти хоча й російською, бо так ловчий в мене виходить. Нема практики хорошої українська. Та у мікрофон, бо мікрофон це ж ого-го. Значить, дорогі друзі, дорогі браті і сестри, я дуже рад бути на такому мероприятті, і тим більше, так сказати, свого сучасника, це гордість болгарської діаспори. Я думаю, він давно це переріс просто діаспори. Сімейство колосальне, сімейство обалденное, как вот это вот сказать по-простому. Отец и сын, профессора. Вот. Ну, значит, я в своей жизни много профессоров повстречал. И большей частью мне скучны эти профессора. Но вот Сережа, выбачный Сергею Валерьевичу, я до вас як до видного. Да, Сережа мне очень нравится нетрадиционным подходом. Он уже давно, так сказать, европейский человек. И я его толерантности завидую, удивляюсь и восхищаюсь. Вот представьте себе, мы, конечно, болеем любому за любой болгарский всплеск, значит, то ли в Украине, то ли в Болгарии, где бы то ни было. И радуемся этому всплеску, даже если оно что-нибудь где-нибудь там приблизительное может быть. И вот приходит такая информация, что у нас в Украине появилась наследница княгини Ольги с хранителями тысячелетней истории и с заповедом до княгини Ольги. Вы можете посмотреть в ютубах, это Лидия Владимировна Табачева. Я звоню и, значит, попросил я Дору Ивановну Костову
Дайте мне, найдите мне в Киеве вот эту женщину, Дешо, наследница болгарская, это. Дора Ивановна нашла мне, часа через два нашла. Я звоню наследнице, и она меня приглашает в Киев. Вот. А перед этим я смотрю на ютубах, она демонстрирует, значит, эти плитки, как их, почки, серебряные, на которых округлой глаголицей написаны тексты. И несколько это было серебряных, и сколько-то там медных, штук 200. И на них что-то написано, какие-то письмена, и вот она и там трактует, рассказывает. Ну и у меня вся, как говорят, тренты. Я звоню, Сергей Валерьевич, дорогой, вот такая вот история. Профессор, умница, ну, знает, так сказать, всего разного, да. Он говорит, поехали, обязательно поехали, посмотрим. То есть человек, который готов исследовать все, не просто понаслышке или там по конъюнктурам сегодняшнего дня, человек готов ехать, смотреть, копать, рыть, с археологами, там, сям, и убеждаться сердцем, разумом и знанием, убеждаться в тех или иных исторических вопросах, событиях и так далее. Мы с ним попали, к этой Лии Владимировне Пугачевой, и мы держали корону первородную, и два ножа, сделанные из меча Атилы, по какому-то закону, значит, сделать, ну, значит, было велено сделать из меча Атилы, это вы помните, меч Божий, значит, два ножа, и мы, значит, это держали. Мало того, мы даже видели саркофаг с княгиней Ольгой. Вот такая каменная штука в гараже, температура какая-то там соблюдается, ну, чистенький такой гараж, и красивый такой саркофаг, ну, тело не видно, значит, закрытый. Ну, вот как бы саркофаг есть. И уже в беседах с ней она мне говорит, у меня саркофаги, 9 саркофагов, Сергей Валерьевич, 9 саркофагов, 1000 лет они возили эти саркофаги, прятали, ну, да ладно. И вот, вот все вот эта девушка со всеми этими табличками, саркофагами приходит к вашему любимому президенту Януковичу. Приходит, показывает это все. А он, значит, он же шмурец у нас, и профессор тоже, профессор Калер. Значит, и, а что мне делать? Она говорит, что делать? Мне надо строить церковь. И выделяет Янукович ей 8 гектар земли под Киевом. Для церкви. Строится эта церковь. Вот. И вот мы посетили, побыли. Ну, обсуждать особо, так сказать, нечего. Она меня собиралась принимать в бояре. Там целая свита уже вокруг этого всего. Бояре. Вот Сергею Валерьевичу не было предложено боярство, ну, потому что он здесь опасение, что что-нибудь не то, он знает. Вот, а со мной можно в бояре, да. Ну, я разошелся с ней, она неуважительно отозвалась о брате. И я сказал, все, из боярства меня вычеркиваете, и все. Ну, я к чему это говорю? Вот, понимаете, целый профессор потратил время. Тратил, значит, это машины, мы ехали, я знаю, километров 20-30. Вот. И все это посмотрел. То есть любым исследованием, с удовольствием и с чистым сердцем. Вот это первый момент. Второй момент, что мне нравится и что меня удивляет и восхищает, стиль изложения. Ну, во-первых, человек, не лишенный
поэтических способностей и очень лаконично, очень толерантно, все выверено, все, ну, просто прелесть. И его книжки на первый взгляд могут показаться популярными. Да, действительно, популярные читать приятно и легко, но это серьезный научный исследовательский труд. И я благодарен, так сказать, судьбе, что она познакомила меня с этим человеком, свела. И книжки его я с удовольствием пользуюсь, читаю. У меня, конечно, я не профессор, но у меня уж себя тоже большим знатоком на уровне профессора. Какие-то свои, значит, впечатления, воззрения. Ну, когда у меня что-то не стыкуется, я звоню Сергею Ивановичу. Ну, скажи, как вот это? Человек мне всегда доходчив, доступно даже для такого неуравновешенного человека знания, как я. Все понятно. И я спокойно, так сказать, пользуюсь трудами его наук, трудами его образования и так далее. Я просто теперь хочу вам сказать, у вас есть возможность, у меня нет возможности, у меня без 15:05 это автобус, и у вас есть возможность, значит, зачерпнуть из колодца знаний огромное количество всего. Не стесняйтесь, спрашивайте. Не бойтесь, не стесняйтесь своего невежества, мы все невежественны. Пока есть такая возможность. Потому что то, что знает этот человек, то, что он может рассказать и про Украину, и про украинцев, и про болгар, и про эти связи, и про эти и так далее, да. Вы нигде больше можете в жизни не сможете встретить. Вот этот человек сегодня здесь, он нам близок, доступен, дорогие мои. Спрашивайте, рвите его на куски, читайте и дай Бог ему здоровья. Все. Слово предоставляю Сергею Юрьевичу Осадчу. Просто вже таку зробили презентацію, що я вже сиджу і думаю, що робити. Сергій Валерійович, ти трошки потерпте, так? Так, задоволений. Скипи Довгарі, шановні друзі, ми тут зібралися сьогодні в такий день, який для Болгарії є знаком. І не лише для Болгарії, а для України. Бо Україна пішла по шляху тому самому, що пройшла Болгарія. Незалежність. Сьогодні болгари відмічають День Незалежності. Я дозволю собі прочитати газета «Родин край». Це наша газета, яка випускається з 89-го року при всіх режимах. Але, на жаль, уже два роки вона не має фінансової підтримки держави, нашої української незалежної держави. І це сором. Я сьогодні хочу сказати про те, що так не можна. Це неправильно. А газета пише про слідуюче. 113 годин независимо Болгарії. На 22 септември Болгарія чесно одне з найзначніших событий нового всієї історії. На тази дату, през 1908 година, Болгарська держава, одна з найстарших в Європі, об'явила свою незалежність. Това стала 30 годин слід русско-турської війни 77-78 року. Поета приключила з підписання на 3 марта 78-го Сан-Стефанський мирний договір. Така Болгарія знову се появляла на карту на Європу з п'ятивіковного османського владичества.
Болгарія знову заявила про себе. В Європі ще не було Німеччини, інших країн, а Болгарія вже була. На жаль, у нас наша Україна зараз відстоює свою самостійність. Ви розумієте про паралелі? Наша газета, яка є нашим рупором, яка видається, завдяки колективу і завдяки головному редактору Дорі Костової, ми чуємо болгарський дзвін, ми чуємо те, що болгари є. І болгари не просто вчора появилися або сьогодні. В цій газеті, останній номер, просто професор Михайло Драгоманов і Болгарія. Хто такий Драгоманов? Уроженець нашої України. Михайло Драгоманов – перший професор в найстарій престижній університеті Болгарії. Перший доктор наук. Розумієте? Наш, українець. Говоримо про кладку брата. Копали всі міром. Є про це інформація. Знову ж таки, всі ювілейні газети. Мала перещепа, 7-ме сторіччя. Клад, який знайшли. От де Болгарія. І ми нащадки цього. І ми повинні сьогодні робити все, що маємо, щоб зробити все, щоб пам'ятали і знали. І йти вперед по шляху незалежності. Дякую. Для кожної країни свято незалежності – це велике, світле свято. Зараз я хочу зачитати вірша, який написала дівчинка нашої недільної болгарської школи. І цей вірш був презентований на іспанському конкурсі. І був відзначений. Зараз я його просто хочу зачитати. Дівчинку звати Софія Тягній. Їй всього 14 років. І вона написала цей вірш «Ода перемозі». Болгарія в цей день звільнилась з тенет османського ярма. І зірка волі засвітилась, і щастя більшого нема. До незалежності дорога з'явилась у щасливу мить. На шипці славна перемога, де пам'ятник тепер стоїть. Лунав ще довго по Балканах непереможний гучний клич. Слова про мир у Сан-Стефано і безліч радісних облич. І понесли на Дунайській хвилі свободи звістку з цих угод. Болгарії, країні милі, та славу про її народ. Свій шлях болгар вибирають, з Євросоюзом є мости. Всього найкращого бажають вам, українські брати. Болгарія – країна троянд, маленька держава з давньою культурою, мальовничою природою, доброзичливими людьми. Багата болгарська культура, культурна спадщина, зберігає в собі слід багатьох цивілізацій. Вражаючи красива природа, унікальні церкви, храми, чарівні прості села і безсмертний фольклор. І зараз до вашої уваги я хочу запросити нашу чарівну болгарську співуню Галину Демуру. Вона виконає народну пісню «Міляно Моми» про кохання. Я стані рано при зарі, я стані рано при зарі.
Прекрасний ти, мій ліс, пахнеш юністю, але вселяєш серця нам тільки скорботу і жаль. Хто хоч раз тебе побачив, той вічно жалкує, що не може під твоїми тінями зліти. Автор вірша Любен Каравелов, музика Георгій Горанов, Хуба Васіль. Нове стеля.
нашим, я дуже боюсь вас образити, щоб не забути, ви у нас заслужені. І боюсь заплутатись в ваших регаліях, тому предоставляю слово сім'ї Притул. Мої любимі артисти, да. Я вас запрошую. Перед вами дует вокальний Притули Бориса і Притули Валентини. Молодожони наші. Заслужений діяч мистецтв України. Гордість нашої. Дорогі друзі, дозвольте мені від імені поетів літературного об'єднання «Парус» і її голови Єлени Надутенко поздоровити вас з святом незалежності Болгарії, побажати народу Болгарії добра, щастя і від імені Надутенко вручити цю невеличку грамоту як пам'ятний дар. Голова громадської організації «Болгар. Наші тахори» Сергій Юрійович Шосадчий з нагоди річниці незалежності Болгарії за вагомий внесок в збереження і розвиток національної болгарської культури та зміцнення дружби між нашими братськими народами. Надутенко. Дякую. Це нагорода мені в особі. Я проста людина, але я знаю, що не було би болгар тут, які прийшли сюди, не було б цієї грамоти, цієї подяки. Це знак поваги до болгарської діаспори, знак поваги до тих людей, які сьогодні разом з нами. Сьогодні співали, весь час діють. І це не лише моя заслуга, це заслуга нас всіх разом з вами. Дякую. А завершити свій виступ ми хочемо піснею, яку написали разом з Тонією Антоніною, відомою вам Корі. Вона знаток історії Болгарії, і пісня дуже складна по своїй тематиці. Ну, я все-таки попитався написати мелодію, і от що вийшло з цього, попробуємо з жінкою проспівати. У хана з Фаруха, а щетверо братів, а сестронька Калименька єдина у житті. Їх кожного з Болгарії стежина повела, у дружною родиноньку розлученька прийшла. Червоною кітиці даруйте по весні, нехай любов засвітиться, а не вісні. Весні стежинка стелиться, час розквіту прийшов. Болгарії мартиниця, Молдові марцишор. А вдома залишилася одна сумна сестра. Брати всі зажурилися, зустрітися пора. І тут болгарську ластівку побачив Аспарух. Сказала йому ластівка, ледь перерівши дух, що знову на калину, як так не жив брат. І знає всю родину, де брат хан Курбат. Три дні, три ночі ластівка летіла в білий світ. Сестрі від Аспаруха передала привіт. Калина так зраділа, три квіточки взяла, червоною і білою нитками їх сплела, та пов'язала ластівці до лапоньки букет. Привіт від Аспаруха, такий був інтернет. І щоб не забували ми про предків славний дух, весни прихід відзначити велів хан Аспарух. Не казка, це не вигадка, не сни. Відтоді вся Болгарія святкує день весни. Червоно-білі китиці даруйте по весні. Нехай любов засвітиться в житті, а не вісні. Весні стежина стелиться, час розквіту прийшов.
Болгарії мартиниця, Молдові мартишор. Тобі буде вірш присвячений, щойно написаний, в цю хвилину, поки звучала пісня про хана Кубрата і його дітей. Я дивилась, як ти стояв і стримував сльози, коли звучала пісня. І поки звучала моя пісня, я написала такі рядки. Звучить болгарська пісня. Душі і серцю тісно, ясніє ниді небо хмуре, коли співав Стафідов і Димура. А я тут українка, болгарочка неначе. Професор Сергій Петков стоїть і слухай плаче. Я хочу сказати, що до Болгарії я маю деякі стосунки. Так, моя сестра вийшла заміж за болгарина в Одеській області. Любий болгарин. Так, коли я працював в музичному училищі, у мене був студент Стойко, болгарин. В аспірантурі вчився, там теж була болгаринка. Ми разом з нею кичали, Ніколова така була. Так що наші зв'язки тісні, і будучи відпочиваючи в Болгарії, Балчик є такий. Таке місто, дуже красиве. Я познайомився не тільки з прекрасною землею, а й з прекрасними людьми, які нас зустрічали там. Спасибі вам, болгари, ми завжди будемо з вами. І дарую вам. А я теж хочу сказати, що я була в туристській путівці по Болгарії. І в багатьох містах була, і в Софії, і в Пловдіві, ну, багато. Тобі більше повезло. Так, мені більше повезло, і я часто згадую, там дуже красива природа, там дуже привітні люди, там гарно нас зустрічали, кожен вечір нове місто, нове село. І це дуже-дуже приємно, ми запам'ятали. Я б хотіла подарувати ще одну пісню вам «Яблука в саду». Якщо ви згодні. Так. А як ми можемо? Слова. Даю. Написано недавно, що... Якщо трошки... Моя... Я ж не музикант. Не пахнуть яблука в саду, а пахли як до дуріння, перебира пора осіння мою стривожену ходу. Як пахнуть яблука в саду, неначе віки я кладу. Твої слова на серця рани і простила осінній ранок дорогу ранню і руду. Не пахнуть яблука в саду, печаль помаленьку веду. Свою остужену розлуку на довгу і солодку муку, а може й навіть на біду. Не пахнуть яблука саду, я повернуся і знайду вчорашнє літо й синє небо, і як колись у сад до тебе несмілим парубком прийду, і як колись у сад до тебе несмілим парубком прийду, як пахнуть яблука в саду. Дякую вам, дякую за, ну, я не знаю, сердечне привітання від душі. Я хочу сказати, що в нас є можливість на сьогодні продовжити оці традиції. Я хочу зачитати вам листа офіційно Кропивницька міська рада, виконавчий комітет, меру міста Добрича пану Йордану Йорданову про співробітництво.
Шановний пане мер, дозвольте від імені Кропивницької міської територіальної громади та себе особисто засвідчити вам свою повагу та звернутися з наступним. За радянських часів місто Кропивницьке, Кіровоград та місто Добрич, Добруджа були містами-побратимами, але з часом зв'язок був втрачений. Враховуючи зазначене, пропонуємо вам розглянути можливість відновлення побратимських відносин, що сприятиме взаємному ознайомленню з життям історії і культури наших народів, обміну досвідом у розв'язанні аналогічних проблем, які постають перед міськими органами управління, реалізації спільних проєктів і так далі. Для більш детального ознайомлення з нашим містом направляємо презентаційні матеріали, фотоальбом і так далі. Запевняємо, що зі свого боку міська рада дуже зацікавлена у налагодженні тісної співпраці та готова надати всебічне сприяння в поглибленні українського болгарського співробітництва у різних сферах. З повагою та надією на подальшу плідну співпрацю міський голова Андрій Райкович. Ініціатива громадської організації об'єднання болгар «Наш Тягор». Але ми виразили не просто ми, громадська організація, це побажання багатьох людей і наші друзі разом з нами. Дякую, ви послухали. Остання пісня, яку прозвучала, це на слова Віктора Ганоцького, якого, на жаль, з нами немає, але виповнилося б йому 85 років цьому. Я йому присвятив цю пісню. А зараз уже Антоніна Михайловна сама надала уже собі слово. Предоставляю їй, надаю їй слово. Нашому безмінному секретарю відповідальному. І дуже відомої поетеси в місті Кропивницькому. Я ні до чого готувалась, мені все. Ми ніхто не готувались. Тут вчора зустріч, сьогодні розлука. Але, дорогі болгари і українці, головне, що ми дружимо, що ми поважаємо один одного, що на території нашої області є маленька Болгарія, це Лишанщина, яка має ціле гроно своїх талантів, і письменники, і професори, і вчені, і пілоти, і хто хочеш. І такі перлинки, як наша Галя, їх треба вже висувати на міжнародну арену, тому що коли слухаєш нашу естраду, там звучить хто знайшов. А народна душа і серце, які вміють висловити такі люди, як Галина Вимура, як Саша Корпусова, я їй вже псевдонім дала, Корпусова Гайда. Це потрібна справа в кожному народі. І особливо, коли на території однієї області, однієї держави живуть багато різних національностей, і ми цікавимося культурою різних людей. Я з болгарами з 15-го року. Якось мене потягло на болгарську поезію. Я брала двотомники московських антологій і почала переспівувати, не знаючи мови. Коли я це зробила, в мене півсотні було перших переспівів, а моя дочка вже раніше дружила з Софієм Осадчим. Я питаю, Таня, куди це мені дівати, кому показати? Вона каже, іди туди-то. Я пішла в їх офіс, там, де Клося Богдана, і залишилася. І сьогодні я з ними. І я з задоволенням пишу відповідальний секретар болгарської общини «Наші Тихора». І в мене вже в кількох книгах є переспіви з болгарської мови. А почалося це теж несподівано, коли я готувала до друку першу книжку перекладів. Після того, як мені двічі не дали премію як поету, Маланюка, я не поет, так я стану перекладачем. І я звернулася до Олександра Кертіваренка, який родом із Данкувата, він українець. Але він жив серед болгар, він знав мову, мав болгарську літературу. Кажу, у мене жодної книжки нема, звідки ж мені перекладати. Виберіть на свій смак що-небудь достойне, зробіть мені три підрядники лірики. І він це зробив. Вже нема ні Кердіваренка,
Але я всі ці кілька років згадую це ім'я і цей випадок. Я ще ні інтернетом не вміла користуватися нічим. І коли я кинулася розвідку робити в своїй душі і в своїй роботі, то виявилося, що Матей Шопкін, академік, народний поет Болгарії, сучасний Шевченко, він ще був живий. Я не встигла доповісти, що я оце з його віршами понаробила. Але потім я вже думаю, якщо я академіка і народного поета переклала, так беремось за інших сучасників. І сьогодні в мене вже багато перекладів. І 2 роки тому я ініціювала проєкт, який підтримала спілка письменників наша, і там 11 письменників Кропивниччини, і 13 письменників Болгарії, ми створили подвійну райду на 2 мовами – болгарською і українською. Тепер оцей симпатик Стафідов, він дуже теж завзятий, дуже енергійний, дуже такий захопливий чоловік. Після цього я кажу, Тоня, давай ще щось робити. Кажу, ні, все, я беру тайм-аут після цього. Тоді я берусь. І він зараз уклав 2 томи слов'янської райди. І там вже звучатиме 4 мови – російська, українська, білоруська і болгарська. Давайте і далі так дружити плідно, рясно, співуче, на щастя всім нам. І щоб наші пісні слухали стоячи теж, як сьогодні сидіти. І зараз я з задоволенням надаю слово заступнику голови обласної ради, депутату обласної ради Лінько Дмитру Володимировичу. Доброго дня всім присутнім. Мені надзвичайно приємно бути тут і вітати наших друзів, болгар з Днем Незалежності, нашу болгарську діаспору, засвідчити її повагу від цього депутатського корпусу, до обласної ради, повагу та підтримку. Ви знаєте, наша болгарська діаспора багато століть тут, в Україні, багато зробила для розвитку нашої країни, для розвитку наших спільних стосунків і зв'язків між Україною і Болгарією. І дійсно нас багато чого поєднує. Нас поєднує і той факт боротьби за свої країни, за незалежність. Болгарія більше 100 років тому отримала незалежність. Ми тільки 30 років, ми, можна сказати, молоді країни, і нас попереду велике майбутнє. Я вірю в це. Ми багато для цього робимо. Я хочу побажати розвитку, достатку нашим країнам, щоб ми були серед перших, скажімо так, країн Європи за рівнем соціального життя, за рівнем достатком, і щоб все в нас здавалося. І подяка організаторам за подібні заходи. Це надзвичайно приємно мені, як людині, ну, яка не часто, скажімо так, стикається з культурою, але коли чую ці пісні, мені дійсно приємно, і дякую вам за те, що ви підтримуєте, розвиваєте ті надбання болгарської культури, і тут тримаєте оцей от зв'язок з Болгарією. Успіхів вам і надалі, і в вашій справі, і ще раз зі святом. Зараз я хочу надати слово Олександру Івановичу Фалечку, нашому великому другу по єдиної родині. Він представляє польську діаспору. Олександр Іванович, пожалуйста. Ми дуже раді, що болгарське товариство міцніє, стає все більше в ньому учасників, все більше гарних виступів. Ми сьогодні вперше почули, ну я принаймні вперше почув виконання на гаді. І ми сподіваємось на ще багато спільних свят, фестивалів, проєктів, зустрічей в рамках і наших польсько-болгарських заходів і всіх заходів нашого Центру розвитку національних культур «Єдина родина». Я передаю вам привіт від інших товариств. Сьогодні було ще круглий стіл, там німці були, вірмени були. Вони передавали теж вам, просили передати поздоровлення з Днем Незалежності Болгарії і привітання з цим заходом. Дякую. Зараз я надам слово нашому великому другу, всім знайомою, відомою,
Всі узнали Зінаїда Андрієшевська. Дорогі друзі, вітаю всіх із святом, тому що нас об'єднує всіх національностей творчість. І дуже хочу подарувати таку роботу від щирого серця, від теплих рук на згадку до музею. І щоб ми і надалі продовжували дружити, творити, жити в мирі, дружбі і в щасті. Всім щиро дякую. На жаль, Сергій Юрійович відлучився, він пішов, проважає Стафідова. Тому я бачу дуже багатих друзів, мабуть, ви хтось бажає, має бажання привітати нас іще. Може, я когось просто не знаю. Хачатрян, спілки Родин України. Ну, я не замітила. Ну, Лена не бачила. Я не побачила, так. Да. Я хотів тихо так. Тихо? Тихо не вийшло. Без мікрофону. Да, будь ласка, не будь ласка. Почуйте всі. Ну, по-перше, хотів би наших друзів привітати з незалежністю. У нас так трапилося, що вчора ми відмічали День незалежності Вірменії, сьогодні День Болгарії. І ми всі такі незалежні. Хотілося б, щоб це було дійсно, щоб насправді це було незалежність. І хотів би побажати усім нам міцного здоров'я, терпіння. І побажати нашим хлопцям, які захищають наші кордони сьогодні, щоб ми були дійсно незалежними. І ті люди, які допомагають розвитку культури, які знаходяться на теренах нашої області, це люди-патріоти своєї держави, і вони ніколи не забувають свої коріння. Тому що це правильно, це справедливо, і ми не повинні цурати своїх корінь і говорити про це, і ділитись зі своїми друзями. Тому що і українці, і вірмени, і болгари, поляки – це все люди. І людяність, яка притаманна нам усім, вона повинна бути. І хотів би побажати нам в цей день прекрасний, щоб ми тільки зустрічалися з посмішкою, щоб наші діти росли, радували нас і допомагали нам. І вони брали приклад, тому що на сьогоднішній день дуже багато людей, які зараз тут знаходяться, це творчі люди, вони дуже багато роблять для творчості самостійно, за свої власні кошти, за свій власний час використовують. Але дуже багато, мало дітей, підлітків, які повинні б знаходитись в цьому залі. Хотів би, щоб більше було молоді разом з нами. Так, і вони, щоб приймали всі ці традиції, і ми про це говорили. Зі святом нас усіх, і хотів би, щоб ми були завжди разом. Дякую. Ну, дуже символічно. Сьогодні, Сергій Валерійович, я надаю вам слово. Нарешті. Да, нарешті дождався наш. Доброго дня, шановні друзі. Знайомі. Чисті та скепі сонародники, добре дійшли. Вітаю всіх зі святом, з Днем Незалежності Болгарії. Вчора насправді було свято День Незалежності Вірменії. Теж поздравляв своїх друзів, які живуть в Києві. Сьогодні дуже приємно мені спілкуватися на рідній Кіровоградщині, спілкуватися з вами в бібліотеці Чижевського. Всіх вітаю зі святом, а нашій бібліотеці я маленький подарунок, тому що подивився, вже так виставка стоїть, така вже цікава. Я думаю, що буде приємно і цікаво, що була ще ось така книжка про батьківщину слов'ян. Це для нашої бібліотеки. А також ще книжки з юриспруденції, тому що мій основний факт – це право. І я для бібліотеки якраз підготував таку невеличку підбірочку. Дуже дякую. Дуже вам дякую, що ви нас зустрічаєте. Дякую. Шановні друзі, сьогодні насправді, коли їхав, я їхав для того, щоб виступити з маленької презентації, з лекції, розповісти дещо про видатну особистість в історії України, в історії Болгарії, в історії Східної Європи і взагалі в історії всього світу. Мова йде про княгиню Ольгу. Я щиро дякую Володимиру Стафідову за таку презентацію, він дещо розповів певні
моменти з мого життя, з його життя, про те, як ми цікавилися цією тематикою. І, звісно, коли ти йдеш якимось шляхом, то інколи натрапляєш на якісь цікаві речі, на цікавих людей, на цікаве спілкування. І я, чесно скажу вам, ніколи не жалкую через те, що я на щось там витратив час, чи щось там не так зробив, чи щось не те побачив, чи з кимось не тим зустрівся. Це все є досвід, який є в нашому житті, а з цього і складається наше життя. І ми пишаємось те, що у нас цей досвід є. І я коли досліджував питання, пов'язане з історією давньої Русі, в мене виходило вже декілька книжок, я займаюся цим насправді професійно, тому що вже більше 30 років займаюся професійною історією, закінчив історичний факультет. Але наразі це для мене стало більше хобі, аніж професійне заняття. Але від того я намагаюся, щоб воно не втратило свою якість. І коли я досліджував питання, пов'язане, ну, всім подобається, ну, мовно кажучи, Святослав, князь Олег, такі видатні постаті, там князь Ігор, які ходили в походи, перемагали, або навпаки, щось там десь їх перемагали, але це такі яскраві особистості, і всі хлопці зачаровуються, зачудовуються цими всіми видатними особистостями. Але коли ти вивчаєш ось цих, біографію цих людей, ти щось розумієш, що щось от, ну, трошки чогось не вистачає. А не вистачає, як кажуть французи, «cherche la femme». Завжди в будь-якій події шукай жінку. За кожним чоловіком стоїть жінка. За кожним злочином стоїть жінка. І за кожним досягненням теж стоїть жінка. Тобто жінка – це є рушійною силою. Це та, хто надихає, і та, хто штовхає до тих або інших дій. І коли от я вивчав біографії цих видатних особистостей, наразі я вже видавав книжку «Князь Святослав», буду ще видавати, допрацьовувати, тому що дуже багато там цікавих моментів, які чомусь історики, ну, я розумію чому, тому що вже замилене око, вони опускають, пропускають і не приділяють уваги. Тому що хтось так сказав, тому що така школа наукова чи ще щось, і вони, ну, якісь факти, вони їх оминають, усувають і їх не надають значення великого. І ось якраз от чомусь ця видатна жінка, княгиня Ольга, чомусь вона отак от трошечки була в тіні своїх видатних синів, братів, своїх видатних там чоловіка, свата, там батька чоловіка і так далі. І я приділив їй також увагу в своїй книжці, називається «Княгиня Ольга. Наліжний камінь церкви і держави», якраз описується її біографія. Це перша книжка з серії. В цій книжці зібрані деякі питання і деякі документи, деякі факти цікаві і так далі. Але наразі вже в видавництві є вже друга книжка, і зараз вони теж першу видають, другу допрацьовуємо, третю ще, знаєте, як оце тримаємо ще в умі, тобто ми її теж готуємо до видання. Княгиня Оля. Коли народилася? Начебто все знаємо, так, завжди? Коли вона народилася? І є безліч версій щодо того, коли вона народилася. Де вона народилася? Коли одружилася? Коли народився в неї син? Коли вона, коли безпосередньо вона поїхала до Константинополя? І я розділяю це питання. Коли вона охрестилася? Кожен з цих моментів, кожне з цих питань має дуже багато версій. Тому що якщо ми говоримо, коли вона народилася, якщо вона народилася у 884 році, тоді питання, а як вона народила сина у 942 році, відповідно до літопису. Якщо вона поїхала в Константинополь в 956 або 7 році, то, вибачте, питання, як вона поїхала, тобто, якщо вона народилася в 84-му, скільки їй років було. Якщо вона охрестилася в Константинополі, як це каже наш літопис, то чому Константин Багрянародний не згадує про це хрещення і чому разом з нею був вже священик пресвітер Григорій? І так далі. Тобто ось ці питання, і вони якраз підштовхують до пошуку. І в
цьому пошуці якраз нам дає велику допомогу, підсказку якраз наш літопис. І в ньому от ми бачимо, ось, наприклад, ось це зображення перше, яке ми бачимо, так? Княгиня Ольга. Як ви гадаєте, де воно зображується, міститься? Ікона. Це ікона, так? Але ця ікона розташована в соборі святих Петра і Павла в Ватикані. І там навіть присвячена ціла частина цього храму, присвячена Ользі, Володимиру і хрещенню Русі. І знову ж таки виникає питання, а як це, а чому це і так далі. Тому що на той час ще не була розділена православна церква і католицька церква. Це була єдина християнська церква. І тому вона є святою, рівноапостольною і для нас православних, і для наших братів-католиків. От уявляєте, якою вона є зв'язуючою ланкою між різними культурами і народами. І зображення, присвячені княгині Ольги, міститься в основних двох книжках. Це Радзивіллівський літопис і ті списки літописів, які збереглися до наших днів, а їх дуже багато, більше 30, і є ще різні інтерпретації, які ви можете почитати, їх можна знайти і в інтернеті, є вони і в бібліотеках, і так далі, можна це вивчити і з цим попрацювати. І є Іоанн Скілиця, який написав коротку хроніку історії Візантії, і в ній також є зображення княгині Ольги, я на цьому зупинюся. Ось це княгиня Ольга з Радзивіллівського літопису. І сказано, коли Ігор виріс, він ходив вслід за Олегом, слухався його і привели йому жону з Плескова на ім'я Ольга. Наче все зрозуміло. Плесков, далі вчені, які вивчали це питання, але спочатку це були монахи, архімандрити і так далі, в Москві, в Санкт-Петербургу, в Пскові і так далі. І вони зійшлися на думці, що Плісков – це є що? Псков. Ну, начебто так, зрозуміло, просто і так далі. Але коли починаєш більш детально вивчати питання, то княгиня Ольга, як ми визначилися, народилася десь або в 884 році, можливо, десь пізніше, але я не схильний думати, що пізніше. Я схильний думати, і я про це скажу трошки далі, про те, що Святослав народився трошки раніше, аніж це сказано в літописі. І коли ми думаємо, що це Плесков, це і є Псков, то виникає питання, а коли був заснований Псков? А Псков був заснований у 954-му, 5-му або 6-му, а можливо максимально 46-му році. І хто його заснував? А його заснувала княгиня Ольга. Тобто вона народилася в тому місті, яке вона заснувала. Ну, якось, знову ж таки, не ув'язочка така виходить, якось трошки щось не те. Да? І тому ті, хто писали ось цей текст, вони задалися теж цим питанням, а як вона могла народитися в тому місці, де вона, яке вона заснувала, там, де вона заснувала церкви і так далі. І тоді почали, ну, якось трошки прив'язати до місцевості, знайшли таке селище Либути. І написали потім, що а Ольга суть варяжська, язика варяжського, з селища Вибути, з Весі Вибуцької. Ну, іначе все нормально, знову ж таки, от ми читаємо, і ми в це віримо, все воно так, ну, все складно, все ровненько, все таке гарно, там, цікаво і так далі. А дивимося далі, а де, ну, кожне плем'я, воно живе ж на своїй території. Яке плем'я жило там, де Весі? А це Чудське озеро, частини якого потім стали називати Псковське озеро, через те, що якраз Ольга там заснувала місто Псков. А це Либути або Вибути, да, на цьому місці живе плем'я, яке Чудь, або плем'я, яке називалося там, далі різні інші менші племена, там Вод там і так далі. А де живе плем'я Весь? А Весь живе на сотні кілометрів, сотні, десятки, сотень там, східніше, біля озера, Біле озеро. Між ними ще є Вожанський племенний союз, і Жора там, і так далі, інші племена. Тобто це так само, як народилася княгиня Ольга в місті, наприклад, Кропивницькому, яке розташовано десь там на Полтавщині.
щось не виходить, це трошки інші, да, частини, тобто це треба ще Дніпро переїхати, проїхати через, умовно кажучи, Олександрію чи там інші міста, і Кременчук, і потім вже опинишся в Полтавщині, да, там чи в Полтаві. Тобто, ну, неув'язочка знову ж таки. І тому ось це піштовхало вчених і раніше дослідити, а де ж народилися, а ким були батьки, а що вона робила. І оці ці питання, які я задав, це ж якраз я послідовно, поетапно в своєму дослідженні намагаюся знайти на них відповіді. І кожну відповідь я аргументую документами. Або цитатою з літопису, або якимось артефактом реальним, або тим, які згадуються, тому що дуже багато речей вони, наприклад, згадувалися, але потім вони втрачалися. Наприклад, ті ж самі Ольги, сани Ольги, наприклад, те ж саме золоте блюдо, яке вона подарувала патріарху, коли перебувала в Константинополі, в сучасному Стамбулі і так далі. Про це залишилися згадки, але, на жаль, самих цих речей інколи немає. Хоча, наприклад, фундамент Ольги палацу зберігся, він зараз біля десятини церкви, воно трошки там землею прикрите, але воно є. Місце, де стояло якраз селище, або там поселення, або двір, або навіть фортеця, краще говорити, в Вишгороді зберіглося. Це можна приїхати, побачити, пройтися. А, до речі, в Вишгороді є пам'ятник і Святославу, є Борису Глібу, є Володимиру, а княгині Ольги пам'ятка у Вишгороді немає, хоча це Ольжин град. І так далі. Ось такі, знаєте, з маленьких ось таких фактів, думок, якихось довідок, якихось там згадок і так далі, вони ці сплітаються і поступово вимальовуються безпосередньо дослідження. А зараз я вам просто покажу зображення, і ви можете побачити, як княгиню Ольгу зображено у Радзивіллівському літописі. Ось це княгиня Ольга зі своїм сином і з боярами спілкується. Вона, до речі, друга жінка, яка згадується в літописі. Вона вперше згадується в договорах між візантійськими імператорами і руськими князями. Більше того, я вам скажу, договори з'являються на Русі тоді, коли Ольга з'являється в Києві. І виникає питання, а хто складав ці документи? Хто допомагав укладати? Хто настільки знався в тонкощах дипломатії візантійської і в усіх реаліях Русі? І відповідь очевидна, для мене очевидна. Але от зверніть увагу, от сидить княгиня Ольга, і вона сидить якось червона така, в неї похорована клітка. А ось це князь Святослав. Подивіться, наприклад, на його голову. На голові в нього, як ми називаємо цей, цю шапку? Чалма. Чалма, звичайна чалма. Бачите, в нього не князівська шапка, далі буде сидіти. А чалма, молодий хлопець, сидить, але в чермі. Ось це договір між Русію і Візантією, який укладався між Ігорем, да, і візантійськими імператорами, але там перераховується вся родина Ігоря. І ми поновили безпосередньо, скільки в нього було дітей там, і так далі, так далі. І от теж, що цікаво, от уявіть собі, в 44-му уклали договір, отримав Ігор вже там незлічені багатства, да, там йому дали, виплатили данину, а потім в нього немає грошей, він іде походом на Древлян, де він і загинув. Знову щось не стиковочка, щось, ну трошки тут щось не то, от щось не договарюють. Тому доводиться це все розшукувати. Ось це мініатюра з Лева Діякона. Історія. Лев Діякон був безпосереднім свідком зустрічі між Святославом і безпосередньо з Іоанном Першим Цимісхим, візантійським імператором. І він розповідає про те, що Ігор пішов в похід на германців, тому що вони чомусь називають древлян германцями, потрапив у полон, був прив'язаний до стовбурів дерев і розірваний навпіл. Ось таку страшну кару древляни застосували до князя Ігоря. Ольга знала про це кару, і вона, от як її кажуть, помстилася Ольга, вона не мстилася. Вона відстоювала права свого роду на правління в Русі. І ось приходять древляни до Ольги, і вони ще знаходять себе, я не знаю, що це сказати, така наглість. Вони ще пропонують, щоб Ольга одружилася на їхньому князі, на князі Малі. Так? Ну і Ольга що каже? Що б не сказала? Та я вас тут, і так далі. Вона що каже? Так, я згодна. Давайте будемо спілкуватися. Приходьте до мене.
Будь ласочка, приходьте, сідайте в човен, не величайтеся, що ми не хочемо йти ногами пішки, ми хочемо, щоб нас несли в човні. І деревлян приносять в човні, опускають в яму і закапують їх. Наступна приходить група цих деревлян, які теж хочуть там вирішити це питання. Вона каже, але давайте ми будемо з вами спілкуватися, я ж згодна, згодна. Давайте ми з вами поспілкуємося, але спочатку підіть в баню попаритися. Вони прийшли в баню попаритися, і їм там влаштували парильню, спалили цю баню. Далі княгиня Ольга прибуває вже на могилу Ігоря. І що цікаво, ця могила досі є, але вона розкопана. І після походу, хто її розкопав? Після походу на Балкани Румянцева-Задунайського, який відомий на Кіровоградщині, і він залишив і спогади, і про нього є багато тут і джерел, і він перебував у нашій Єлисаветградській фортеці і так далі. Ось ці солдати, якраз коли стояли біля Коростеня, вони розкопали цю могилу і, до речі, знайшли там і меча, і інші речі, але вони це все розтаскали, десь розрабували, десь щось, мабуть, продали. Але на верші цього меча досі зберігається в Ермітаж. Тобто є матеріальні свідчення, які залишилися з тієї кухні. Ольга оплакала Ігоря. А де знаходиться в цей час Святослав? Нам кажуть, що це маленький хлопчик, якому було там 3 рочки, навіть 2 роки виходить, якщо так, з 942 по 945. Ну там біля 3 років. Де він знаходиться? А як засвідчив Константин Багрянародний, з яким потім зустрічалася Оля, що в 40-му році, 940-му, коли писалося його настанови для Романа, майбутнього імператора, сестра якого одружилася на нашому князі Володимирі, Анна, він описує, що Святослав вже перебував і правив у Новгороді. Тобто він ще не народився, він вже править у Новгороді. І вона його чекає. І коли князь Святослав прибув з дружиною з Новгорода, тоді вони вже кажуть древлянам, ми готові з вами змагатися. Виходить древлянське військо, розпочинається битва, і це була перша перемога князя Святослава, якою він себе уславив. Він переміг, древляни відступили до міста. І Ольга стоїть зі Святославом ціле літо і не може взяти міста. І вже легенда оповідає про те, що Ольга попросила взяти, ось ви бачите, сватницю, попросила, щоб дали по горобцю і по голубу від кожного двору. Потім прив'язали трут, відпустили, вони полетіли до себе і підпалили вже ці стріхи. І запалав город, і вже в палаючий город війшли війська вже киян. Як насправді було, мабуть, складно буде нам встановити. Але на той час вже був відомий грецький вогонь. Отже, це могла бути просто запалювана суміш, якою обстріляли місто, спалили і вимусили підкоритися Києву це повстане місто. Наступне ми бачимо слайд, оце от якраз вони зайшли, коли місто знищили і так далі. Ось княгиня Ольга разом зі своїм сином, вона знаходиться в Києві, спілкується з ним, дає йому настанови. Ми бачимо, от князь сидить Святослав в шапці такій червоній. Це вже от князівський, він вже, тобто він вже став князем. Ми бачимо, що він вже в червоному такому одязі, тобто він вже великим князем став. Ось це Вишгород. На території Вишгорода ось така гора, і це вид якраз від водосховища. І ми бачимо церкву Бориса Ігліку, там ще пам'ятник біля цієї церкви стоїть воїнам, які загинули у Другій світовій війні. Частина церкви, видно, як її обстрілювали, на ній збереглися на стінах ще ось ці рани від Другої світової війни. І от уявіть собі, як переплітається історія давня, тисячолітня, як вона переплітається з сьогоднішнім днем. І коли ти знаходишся в такому місці, ти відчуваєш, що ти наче опинився от в тих часах, що ти там ти стаєш сучасником тих подій, які відбувались колись на цих теренах. А ось це так виглядало місто Ольги, Вишгород. Ось в центрі був великий храм, були укріплення, і це було досить потужне місто, яке знаходилося трошки вище від Києва, 20 кілометрів.
Тут ми бачимо, як Ольга спілкується з новгородцями. От приходили до неї, вона видатну реформу провела, судову реформу. Тобто вона судила людей, вона якраз закріпила право князів судити інших. Далі вона провела податкову реформу, вона встановила уроки, тобто скільки хто повинен давати данину. І встановила погости, щоб не було так, як сталося з Ігорем, а от був спеціальне місце, куди привозено, там є невеличка залога, там є військо невеличке, яке може захистити і це майно, надати допомогу іншим і так далі. Більше того, вона встановила цілий ряд цих погостів по всій території Псковщини. Вона встановила цей погост якраз і в Либутах, Ольжин Хрест і інші погости, які б давали, окрім всього іншого, захист під час подорожі, а також вони б захищали би кордони Русі від нападів тих же самих прусів або інших племен, які постійно нападали, там грабували і таке інше. Тобто вона встановлювала державність. Вона заснувала перші кам'яниці в цих містах, вона заснувала перші церкви і так далі. Тобто це все належить їй. До речі, в Києві, знову ж таки, західні хроністи, зокрема Тітмар Міклінсбурзький та інші, вони згадують про те, що вони подорожували в Київ і їх зустрічали в Софії Київській. І інколи вчені, більшість вчених, коли пишуть, кажуть, та в цей час ще не було Софії Київської, тому що Ярослав її заснував набагато пізніше. Але ж є згадки про те, що Софія Київська спочатку згоріла, а вже потім вона була відбудована кам'яна. І хто побудував першу Софію Київську в дерев'яному її вигляді? Якраз княгиня Ольга. Ось княгиня Ольга зі своїм сином Святославом, якраз вона зустрічається з послами, з Новгорода прийшли, там, з Пскова приходили, ну, і так далі, з інших міст. І от подивіться, князь Святослав зображений, бачите, з бородою, з волоссям довгим і так далі. Тобто, видно, що це, ну, явно не трьохрічна дитина, яка там спілкується тільки з мамою, там, із сином. Надалі княгиня Ольга, після того, як вона впорядкувала все в своїй країні, вона приїхала до Константинополя. І нам розповідають досить часто, що вона приїхала для того, щоб охреститися. І переносять цю дату приблизно на 957 рік. Вона померла у 969-му, і ось вона останні 10 років вона була християнка. Тобто вона десь приблизно вже там було їй далеко за 60, ось вона вирішила хреститися. І поїхала в Константинополь. Разом зі своїм духівником Григорієм. Приїхала в Константинополь, спілкується з імператором, охрестилася. Пам'ятаєте, як її звали? Її назвали там в хрещенні Єленою. Єленою красою, довгою косою. Єленою прекрасною, Єленою премудрою. А ще є, яка у нас прекрасна, ще яке жіноче ім'я, дуже гарне. Василіса прекрасна, Василіса премудра. А як перекладається Василіса? А Василіса перекладається як Базилевс, цариця, царственна, принцеса. А як ім'я Володимира в хрещенні? Василь. Да, от Васильку, Базилевс і так далі. Тобто княгиня Ольга прибула на Русь вже охрещеною. Народ її запам'ятав як Олену або Василісу. І коли вона прибула в Константинополь, ось вона в Радзивіллівському літописі у нас показується, як вона хрещиться. Бачите, патріарх стоїть, рядом стоїть імператор. Але знову ж таки звертаю увагу, дивіться, імператор в червоному, так? Хітоні водять. І Ольга має червону накидку таку. Дивіться далі. Ось це те, що пишуть у нас, наприклад, в наших Вікіпедії, яку вже згадували, да, під час пісні про Аспаруха, Вікіпедії, інтернет, да, згадували от Вікіпедії, ось це, наприклад, зображення пише, що це малюнок зі старої книги. А це книга ця називається «Стара», яка невідома начебто. Вона називається «Декілька слів про первинний руський літопис», яку написав Михайло Абеленський, князь, учасник багатьох російсько-турецьких війн на Балканах,
який знав це питання не понаслишки, а він знав, він сам побував в тих місцях, побачив ці місця, відчув. І він, коли досліджував літописи, а до речі, ще йому вдалося і досліджуватися ті рукописи, які, на жаль, до наших часів не збереглися, він описав, що Ольга до Константинополя, до Цареграду, приїхала не для того, щоб охреститися, тому що вона на той час вже була християнкою, яка будувала церкви в Пскові, яка будувала в Новгороді, не змогла вона, тому що там була дуже сильна опозиція язичницька, яку потім підкорив вже Добриня Нікітич, це вуйко князя Володимира. Будувала церкви в Києві, побудувала церкву на могилі Аскольда, який прихрещений від папи, патріарха, да? Фотія отримав ім'я Миколи. Вона побудувала на Аскольдовій горі, побудувала церкву, перша дерев'яна церква, якраз була присвячена Аскольду. І ось княгиня Ольга прибула до Цесарграду, до Константина Багрянародного, прибула з єдиною метою. Вона хотіла стати імператрицею. Вона хотіла, щоб Київська Русь, або Русь, якщо говорити правильно, була визнана як імперія. Так само, як була визнана імперія франків, так само, як була визнана імперія болгар за часів Бориса, і ось вона хотіла стати імператрицею. На жаль, це їй не вдалося, не переконала. І після цього, коли вона повернулася в Київ, вона не просто сказала, хай він прийде, постоїть у мене і так далі, тут на почані, так само, як я стояла в Золотому Розі в суді і чекала у аудієнції у імператора. А після цього розпочинається серія грандіозних походів князя Святослава проти волзьких булгар, проти хазарського каганата, проти болгарського царства і, відповідно, вже проти Візантії. Тобто всі союзники Візантії спочатку зазнали удару, а потім спільно з херсонеськими вже представниками від Херсонеса, звернувся до Святослава, які запропонували йому похід вже на Візантію, він погодився і виникає питання, а для чого він йшов? А що він хотів? А Святослав, це якраз у мене розповідається в книжці «Чотири столиці давньої Росії», Святослав хотів створити ось таку потужну імперію біля Чорного моря. І ось це княгиня Ольга, якраз це зображення, якраз і відповідає ось тим реаліям, які були в ті часи. А ось тут ми бачимо, це в творі Іоанна Скілиці, ось дивіться, зображення імператор Константин. І ось подивіться, ось ця жінка стоїть. І згори написано «Ольга». Це зображення вже є в інтернеті, я його і розміщав в себе на Фейсбуці і так далі. Тобто ми можемо побачити навіть, як вона виглядала, і, або як її сприймали в її сучасники. Оце зображення – це реставрація в Софії Київській. Це прийом у імператора. Імператор і княгиня Ольга зі своїми почутом. Зараз, знову ж таки, вчені, я буду казати так, як є, думаю, що це більше схоже, що це зображення вже Анни. Анни, яка стала дружиною Володимира. Можливо, і так. Це, я не думаю, що це буде дуже велика помилка або проблема і так далі. Це теж було би цікаво для того, щоб пояснити зв'язку між Русю і з провідними країнами того світу. Наступне зображення – це, яке вона дарувала дари, як вона прощалася з патріархом. І тут знову ж таки виникає питання. В деяких літописах згадується, що Ольгу хрестив сам патріарх Фотій. Той самий патріарх Фотій, який благословив святих рівноапостольних братів Кирила і Мефодія в їх болгарську, моравську, а потім вже кримську місію і так далі. І знову ж таки це відкидається, тому що Фотій помер в 889 році, а в 886 році його було усунуто від патріаршого престолу, від влади. Водночас, якщо Ольга народилася в 884 році, наші православні традиції хрестять дітей, коли маленькі, коли починають, коли рочку не випустять, рік, то чому вона не могла бути на той час охрещена? Але треба тоді шукати,
хто її привіз, як, чому і так далі. І ось ці питання також намагаємося дослідити. І потім вона повернулася на Русь. Знову Святослав перетворюється у нас хлопчика такого ж невеличкого. Да? Там він трошки подоросліше, а тут він став знову маленьким. І знову чомусь чому вбрався. Так сталося. Да? Потім і у нас перші печеніги нападають на руську землю, коли вже князь Ігор ще там в 20-х роках, 920-х воював і так далі. Тобто є ось такі нестиковочки, підсадочки, які досліджуємо. Ось це послав вже по князі Святослава. Князь Святослав повертається на чолі дружини, тут трошки погано видно, але він вже знову ж таки вже такий солідний чоловіком стає і вже на чолі війська з бородою і так далі. І потім Устиня княгині Ольги, і знову Святослав, такий, бачите, в синій, такій блакитній чолмі, вже ховає княгині Ольгу. До речі, в трапезній церкві, яка знаходиться на території Софії Київської, зберігся саркофаг, в якому знаходилася княгиня Ольга. Як це вважають дослідники, які розкопували десятину церкви ще в минулому столітті. І ось така от цікава доля ось цієї жінки, і цікаво все, що пов'язано з цією жінкою. Наприклад, десятина церкви. Її знищили за часів нашестя Батия на Русь. Потім вона відродилася і знову її знищили більшовики. Наприклад, пам'ятник, який стоїть зараз на Михайлівській у нас площі. Поставив його Іван Калавіорідзе, зробив цей пам'ятник, допомагали йому учні і так далі. Відновив, поставив. Був він підірваний, знищений, але він знову відродився і стоїть в центрі Києва нині пам'ятник святій рівноапостольній княгині Ольги. Поруч з ним Кирил і Мефодій, поруч з ними апостол Андрій Первозваний, і ми можемо зайти і побачити. Для того, щоб дослідити питання, пов'язане зі становленням державності на теренах України, на теренах Болгарії, постійно подорожую, постійно їздив, приїздив до Алфатар, до рідного нашого села, яке розташоване поруч з Сілістрою, яка називалася колись вона називалася фортецією Доростолом, яку довго обороняв князь Святослав, а де перебували якраз поруч знаходиться село Кючук-Кайнаржа, де був підписаний Кючук-Кайнаржирський мирний договір, завдяки якому болгарська громада опинилася на теренах України і так далі, так далі. Але коли ви будете в Києві, будь ласочка, заходьте в собор Святої Софії. І там вже зараз відкрили для відвідувачів. Справа знаходиться капела, це частина собора, яка якраз і присвячена святій княгині Ользі і її онуку Володимиру. Ви можете побачити зображення княгині Ольги, яка виконана в добу Мазепи, і вона от якраз в таких шатах, як носили на той час жінки княжої, вірніше сказати, жінки цієї вже доби козацької, і ви можете подивитися, як виглядали жінки. Але вони зберігли ось ці нюанси, пов'язані з образом княгині, які вона залишилася в якраз в народній пам'яті, в народній яві. А ось це, те, що я казав, це в Ватикані, храм, собор, і бачимо зображення книги Ольги, князя Володимира. Дякую за увагу. Дуже дякуємо, Сергій Валерійович. Зараз ми продовжимо наш вечір. Після музикального номеру ви зможете поспілкуватися з Сергієм Валерійовичем і задати йому питання і поцікавитись він з літературою. Скажи, біла хмаро, куди летиш? Чи бачила ти моїх батьків? Скажи їм, що бачила? Мене живим і здоровим. І принеси від мене їм здоров'я. Наближається час, коли я повернусь і обійму неньку. Зараз у нас творчий експеримент. Пролунає пісня на вірш Ради Босичек, створений 100 років тому. Яка жими обличчя лівяло. Як туга іммігрантів Болгар за батьківщину. Туга
емігрантів болгар за батьківщину. Музика народна. Експеримент Гайда і пісня. Виконується. Виконується, так. Перше. Сказати, що ми 29 цього місяця будемо відмічати трагічну дату – День Холокосту. Болгари і євреї. Що спільного між цим? Ну, те, що ми живемо в цьому місті, яке споконвіков, кажуть, 50% було тут євреї. І це неофіційна статистика, але так було. Але у Вільшанці 29 числа – це Бабин Яр. Ви знаєте цю трагедію. А в Вільшанці теж свій був Бабин Яр. Там в садочках було знищено невідомо скільки, але не менше 300 людей єврейської національності. І завдяки нашим спільним зусиллям 10 років, 12 років тому на цьому місці був встановлений пам'ятний знак. Але я хочу сказати про Болгарію, яка, незважаючи на те, що була сателітом гітлерівської Германії, гітлерівської, захистила своїх євреїв. А їх там було не багато, не мало, а 50-60 тисяч. І підтримало це, ну, був такий діяч, міністр юстиції Дмитро Пєшек. Він підняв це питання, вже вагони прийшли, вже товарняки все, євреїв місцевих будуть відправляти, так як це було в Польщі, як було в інших країнах. Сателіт Гітлера. І що? Гітлер відмовився. Сказав, хай будуть,
хай буде так, як ви хочете. Але це не просто Дмитр Пєшев, а підняв народ, підняв інтелігенцію, підняв людей православних і виступили проти цього, проти геноциду. І Гітлер опустив руки. Розумієте? 60 тисяч, ну 50-60 тисяч невинних людей було врятовано саме болгарами Дмитром Пєшевим. Нещодавно, декілька років тому, у Києві є сквер, який названий іменем цього видатного, видатної людини, скажімо так, який зробив отакі кроки. Тепер я хочу сказати про Єлисаветград. Отут стенд. Петер Гавел. Про нього знає мало хто. Знають про Дору Гавел, це його дочка. Але Петер Гавел, або Пейсер Ізраїльович Гавел, він уроженець саме нашого міста. Ви можете прочитати і підійти, там є листівки, які коротко говорять про цю людину. Це людина видатна чим? Не того, що він єврей, а того, що він зробив багато корисного для Болгарії. Він емігрував туди в 80-х роках разом із сім'єю і підняв сільське господарство Болгарії на найвищий рівень. Про це ви будете знати пізніше. А ми повинні дослідити, знати про цю людину, про його сім'ю, бо вже пройшло багато років, про нього мало хто знає, і тільки в наукових колах і то мало. Ми повинні гордитись тим. І саме головне, що він став метою не прибутки, не це, а справедливість, людську справедливість. Про це я запрошую всіх присутніх передати людям, які в цьому зацікавлені. А тепер ще про єврейську, скажімо, діаспору. Перекладачка Лідія Гарячко, іменем якої названа бібліотека у Вільшанці. Я буквально на днях кажу, ви знаєте, хто Лідія Гарячко по національності? Вона жила в Вільшанці. Ну, українка. Ні. Вона єврейка. Але вона перекладала із болгарської на російську, українську мову більше 200 творів. Ми повинні пам'ятати це ім'я. Бортник Сара Адольфовна, математик вільшанський. Вона через її руки пройшло, ну, я не знаю скільки, декілька тисяч учнів, яким вона дала шлях у майбутнє. Це проста людина, ветеран війни, але про неї теж ми маємо пам'ятати. І ще про одну людину, нашого земляка, Леоніда Ізраїльовича Шмаєвича. Це людина, яка створила підприємство на весь світ, яке було знамените. На жаль, історія говорить про те, що про нього зараз згадую дуже рідко, але він живий, дієвий, і ми з ним дружимо. Він створив меморіал за свій кошт в Голованівську, звідки він родом, загиблих євреїв. Ну, а сьогодні ми можемо говорити про те, що Штутман робить те, що не зробило багато хто. Могли, але не зробили. А Штутман зробив. Два підприємства, великих, серйозних, працює, дає можливість заробляти, дає можливість, щоб звучала Єлисаветград, Кіровоград, Кропивницький. Велике, серйозне, добре місто. І сьогодні я дякую всім, що ви послухали про це. Можна подумати трошки недоречно сьогодні, але незалежність – це не тільки культура. Це і культура, в першу чергу, і історія, в першу чергу. І дякую всім присутнім.
особлива подяка, Сергій Валерійович. Я щиро дякую тобі за те, що ти приїхав. Знайшов можливість, не за вас, знаєте, зараз дуже багато різних заходів. Знайшов можливість, приїхав наш земляк, родом із Вільшанщини. Імо Вилгірський, проїзд.